На передовій загинула медик 93-ї бригади Клавдія Ситник. За повідомленням штабу операції об'єднаних сил, вона потрапила під ворожий обстріл, коли везла ліки на передові позиції. Сталося це поблизу Новотошківського. Окрім того, ще один військовий сьогодні зазнав поранень унаслідок вибуху невідомого боєприпасу. Загалом противник обстрілював наші позиції 14 разів, активно застосовували міномети заборонених калібрів.